Пане Сергію, дуже вдячна вам за те, що сьогодні ви приділили свій час. Нам вітаю вас. Дякую, радий зустрічі. Ми часто чуємо підрахунки так із від різних експертів, від різних засобів масової інформації, стільки-то ракет приблизно в них залишилося. Чи взагалі доречно про це думати, про це говорити? І чи може ця інформація бути хоч якось правдивою? І, чи це взагалі неможливо? І плюс до цього, навіщо нам фактично ця інформація? Ну, ви знаєте, тут є, є такий постулат, верніше така аксіома. Звісно, кількість ракет у Російській Федерації є кінцевим числом. Але мені щось підказує, на мій власний досвід, я все ж таки зачепив часткову службу у радянській армії, що вони самі не знають, скільки ракет в них залишилося. Це по-перше. А по-друге, існує ще така, такий показник, як коефіцієнт технічної готовності або інший показник, коефіцієнт відмови боєприпасу. І знаєте, таке цікаве спостереження, що останнім часом, наприклад, повертаючись до нашого з вами Криму, противник намагається робити, не намагається, він здійснює пустки ракет з повітряних носіїв над акваторією Чорного моря. Чому? Тому що досить великий відсоток тих ракет просто після зі сходу з направляючих падає в море. І... що впало в море, да? Просто, так, а так. Не порушило щось на землі. Абсолютно. І така приблизно сама ситуація, якщо колись ми говорили, що пуски здійснювалися з району Енгельса, то на сьогоднішній день, тобто Ростовська область, то на сьогоднішній день ми говоримо про пуски з північної акваторії, яка Каспійська моря, яка контролюється Російською Федерацією. Тобто, таким чином, знаєте, ну, безперечно і безапеляційно можна заявляти про те, що кількість ракет Російської Федерації зменшилася, і вони не мають фізичних можливостей відновити темпи забезпечення силами та засобами крилатих ракет свої потреби. Тому що, ну так, щоб ви розуміли, в рік Росія випускала 10-15 іскандерів, і на тому все. В рік Росія до війни випускала 25-30 літаків, і на тому все. Тобто, навіть якщо ми припустимо подвоєння, то на сьогодні такої кількості, то ми говоримо про те, що за день вони можуть випустити кількість ракет, які вони випродукували за рік, що не може бути перекрито ніякими поставками, ніякими ресурсами. Але, знаєте, не можна сказати, що в один день, от, наприклад, через місяць воно закінчиться. Воно буде сходити все менше і менше. Знаєте, я б сказав так, що показовим був день 24 серпня для нас, коли перед тим пару днів Росія якось там тримала паузу, але, знаєте, це не для того, щоб вона, так, як кажуть, тримала драматичну паузу. На моє переконання, це було пов'язано з тим, що вони просто готували певну кількість засобів ураження, а це потребує достатньо великих і трудозатрат, і затрат по часу, і матеріальних ресурсів, матеріальних затрат. Тому така ситуація буде зберігатися, і, знаєте, в такому випадку на найближчі кілька місяців, я б сказав так, звісно, інтенсивність обстрілів може знижуватися, але для нас з вами, як для пересічних громадян, ну, немає жодної різниці, полетить в нас три ракети чи дві. І одна ракета може наробити біди, тому ми жодним чином... Одна ракета – це дуже багато для нас. Так, і одна ракета – це дуже багато на нас. Ми бачимо ті страшні трагедії, які стаються. І тому все, що ми можемо робити, це не втомлюватися, реагувати на сигнали повітряної тривоги, робити все для себе, для того, щоб убезпечити себе, своїх рідних та близьких, ну і рятуватися по можливості, якщо тільки можна. Пане Сергію, я вам дуже вдячна за те, що приділили нам свій час і за ці роз'яснення. Радий був допомогти. Сподіваюся на нашу наступну зустріч. Дай Боже.